Доброго дня, шановні жителі Балтської громади та Балтського району. 23 квітня відбулося чергове засідання Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, про що хочу коротко проінформувати. Перше. Ми посилюємо пропускний в'їзд з боку Подільського району та міста Подільського в зв'язку із стрімким поширенням та розповсюдженням коронавірусної інфекції COVID-19. Обласне керівництво та керівництво Подільського району міста Подільська прийняло ряд заходів для того, аби обмежити в'їзди на територію самого міста. Сьогодні на засіданні комісії були прийняті заходи, пов'язані із посиленням саме цього напрямку. З 24 квітня 2020 року посилені заходи заключаються в тому, що в'їзд та виїзд буде дозволено лише наступним категоріям. Перше – це працівники та службовці Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та Міністерства охорони здоров'я. Буде дозволено в'їзд та виїзд технологічному, спеціальному та медичному транспорту. Буде дозволено в'їзд та виїзд жителям Балтської громади та Балтського району, хто мають приписку із чітким та зрозумілим підтвердженням заходу перетину даного карантинного блокпосту. Всім іншим категоріям в'їзд та виїзд заборонено. Балтська міська рада продовжує в окремому режимі спільно з керівництвом відділу Балтської поліції розглядати окремі заяви та звернення щодо переміщення на території меж двох цих районів. Я хотів би чергово звернутися і прошу водіїв, прошу жителів, прошу власників транспортних засобів максимально забезпечити питання, не пов'язані із переміщенням на даних блокпостах. Також забороняється проїзд транзитного транспорту через дану територію. Наступний блок питань, пов'язаних із посиленням гігієнічних та санітарних норм і процесів скупчення, особливо в вихідні та святкові дні, які спостерігаються також останнім часом на території нашої громади. Посилено режим роботи відділення поліції, забезпечені додаткові заходи патрулювання працівниками відділу поліції та представниками Національної гвардії. Окрім того, будуть залучені на ці вихідні дні та поминальні дні додаткові патрульні бригади для забезпечення порядку та унеможливлення процесів, пов'язані з масовим скупченням людей. Паралельно з цим посилюються заходи гігієнічного спрямування в торгівельній мережі, тому що деякі власники торгівельних закладів порушують або ігнорують принципи комісії ТЕБ та НС, на що миттєво реагують відповідні служби та складаються протоколи про адміністративні правопорушення. Закликаю вас унеможливити ці процеси і дотримуватися тих карантинних норм та рекомендацій комісії, які всі отримали і всі їх мають у себе. Переконливо просимо всіх у поминальні дні максимально обмежитися питаннями відвідування кладовищ саме в поминальний день. Це можна робити в інші дні. Дана позиція підтримана і представниками всіх конфесій, які розміщені на території Балтської громади та Балтського району. Але аналізуючи пасхальні дні, хочу подякувати всім за те, що молилися вдома, за те, що святкували вдома, за те, що максимально підтримали і зрозуміли ті заклики, клопотання і ті спільні принципи, які ми всі разом з вами робимо для унеможливлення розповсюдження інфекції. Але поруч з цим були поодинокі факти у різних населених пунктах і сільських, і також на території нашого міста про ігнорування процесів, пов'язаних із святкуванням пасхальних днів та відвідування кладовищ. На це жорстко та принципово реагував Балтський відділ Національної поліції і складання відповідних адміністративних протоколів і засобами попереджувального характеру. Також хочу довести інформацію, пов'язану з тим, що за період роботи карантинних постів на територію Балтської громади та Балтського району в'їхало 6693 автомобіля. Із них 950 транзитних автомобілів і 627 транспортних засобів не було впущено на територію Балтської громади. Я хотів би попросити всіх вас
І хотів би вчергове закликати та звернутися. Зверніться до своїх друзів, знайомих, родичів, максимально обмежити пересування, щоб нас не збільшувала кількість і не зросли ті проблемні питання та дискусійні моменти, які виникають під час роботи наших карантинних блокпостів на межах Балтської громади та Балтського району. Окремо хочу прокоментувати питання, пов'язане із роботою Балтської багатопрофільної лікарні. В першу чергу, велика шана і дяка всім нашим медичним працівникам. Від рівня молодшої медичної сестри до рівня керівництва закладу. Ми щоденно реагуємо на ті процеси і на ті питання, які ми бачимо на території закладу і поруч з тим на коригування тих курсів, які щоденно приходиться робити, тому що є відповідні зміни до чинного законодавства, є відповідні накази, є процеси, які коригуються тою ситуацією та тим інфекційним характером стану, який ми маємо на території нашого регіону та нашої громади. З іншого боку, лікарня почала працювати в жорсткому карантинному режимі і посилені заходи безпеки та заходи гігієни. Йде поступове щотижневе доукомплектування лікарні засобами, які сьогодні необхідні для роботи медичного персоналу та пацієнтів. Згідно наказу Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, з 21 квітня Балтська багатопрофільна лікарня приймає деякі категорії громадян для забезпечення та надання медичної допомоги. В першу чергу це планові пологи, які забезпечує Балтська багатопрофільна лікарня. І друга складова – це питання, пов'язане з наданням екстреної медичної допомоги. Я хотів би всіх заспокоїти, що Балтська лікарня сьогодні не приймає і не розгортає другу чергу опорних лікарень, ті, які затверджені наказом Департаменту охорони здоров'я. Ми виключно приймаємо жінок з плановими пологами та надаємо екстрену медичну допомогу у разі виникнення тієї або іншої складної ситуації для жителів північних районів Одеської області. Паралельно з цим, згідно наказу генерального директора Балтської лікарні, всі хворі, які приймаються для проведення планових операцій або надання екстреної медичної допомоги, проходять відповідне тестування із зданням ПРЛ-тесту та направленням його до обласної лабораторії для отримання результатів. Є ряд додаткових обмежень, які прийняті на території Балтської багатопрофільної лікарні, про що керівництво лікарні буде додатково та системно інформувати через засоби масової інформації. Але сьогодні Подільська лікарня є опорною для прийняття хворих та лікування із коронавірусним діагнозом. Балтська багатопрофільна лікарня на сьогоднішній день такого статусу не має, працює в карантинному режимі і забезпечує питання пологів та надання екстреної медичної допомоги, про що вчергове акцентую вашу увагу. Шановні жителі Балтської громади та Балтського району, чергове посилення карантинних заходів пов'язано в першу чергу з тим, аби ми могли вчергове зберегти ту позитивну динаміку та тенденцію, яку ми сьогодні маємо разом на території нашої громади та нашого району. Я хотів би висловити великі слова людської шани та дяки нашим лікарям, нашим медикам, людям, хто сьогодні забезпечує правоохоронну систему, усьому особовому складу Балтського відділення поліції, Балтського відділення Державної служби надзвичайних ситуацій, з представникам системи управління, волонтерам, бізнесменам, просто дуже багатьом активним жителям нашої території, хто забезпечує надання і виконання тих принципів, які сьогодні перед нами ставить суспільство, які сьогодні перед нами ставить та ситуація, яка склалася, виконує чіткі рішення і виконання внутрішніх наказів, посадових інструкцій, і головне, виконує і чітко забезпечує рішення районної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Я вчергове прошу всіх максимально дотримуватися карантинних норм. Я розумію процеси і складності, тому що ми вже більше місяця знаходимося в такому ось режимі та темпі життя. Але це не саме складне і саме гірше, що може бути. Прошу всіх згуртуватися, набратися витримки, сил, терпіння. Всім бажаю гарного здоров'я, добра, злагоди, достатку та благополуччя.